В Одесі правоохоронці затримали групу наркоторговців. П'ятеро зловмисників розповсюджували психотропні речовини на території міста. До складу групи входили особи від 24 до 37 років. Координувала їхні дії 28-річна одеситка. В ході проведення ряду санкціонованих обшуків за місцем мешкання зловмисників було виявлено та вилучено близько кілограма психотропних речовин, спеціальні пристрої для їх вживання, пакувальний матеріал, електронні ваги, зброю. На даний час усіх учасників злочинної групи затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За попередніми оцінками, сума вилучених наркотиків становить близько мільйона гривень.